Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про створення у Дніпрі меморіального стенду та платформи з інформацією про загиблих місцевих захисників України. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії директор комунального підприємства «Музей історії Дніпра» Дніпровської міськради Олександра Бірюкова та провідний науковий співробітник комунального підприємства «Музей історії Дніпра» Дніпровської міськради Вадим Прокопов. Вітаю вас. Добрий день. Пані Олександро, розкажіть, будь ласка, про цю ініціативу, що передувало цьому? Так, добрий день. Дійсно, Музей історії Дніпра з самого початку повномасштабного вторгнення розпочав таку активну роботу в цьому напрямку. Ми почали документувати події російсько-української війни і, звичайно, збирати певний пласт експонатів, колекцію, яка допоможе відтворювати ці події, документувати їх та, в першу чергу, зберігати в пам'яті. Першим таким проєктом з цього вивелився проєкт виставки «Ковий простір», який мав назву «Укриття Маріуполь» у нашому підвальному приміщенні. Пізніше до нас почали надходити досить такі великогабаритні експонати від наших захисників з різних напрямків фронту. Це був і уламок хвоста гелікоптера російського з Херсонського напряму, це була башта від БМП з Донецького напряму. А звісно, нам допомагають комплектувати нашу колекцію бійці різних бригад, і не можемо не відмітити особливо бійців 128-ї бригади тероборони. Таким чином, певна кількість експонатів, яку ми розмістили у внутрішньому подвір'ю, вона вже створювала певний простір, і ми розуміли, що нам потрібно далі розвивати цю тему, і ми, в принципі, як будь-який музей, ми маємо мати такий простір, в якому ми можемо говорити на цю тему, проводити заходи, вшановувати пам'ять, в першу чергу, наших загиблих. І в минулому році ми вирішили подати заявку до Українського культурного фонду на створення такої під відкритим небом експозиції, інсталяції, ми її назвали «Виборючу свободу». Ми отримали підтримку, реалізували цей грантовий проєкт, який вилився в простір експозиційний, в першу чергу, в якому ми спробували максимально, наскільки це було можливо в наших умовах, відтворити реальні умови на полі битви. І окремою такою частиною цього комплексу, цього проєкту, стала локація «Пам'ятаємо». Це вона мала вигляд такого невеличкого стендового комплексу, де ми розміщуємо і продовжуємо розміщувати портрети загиблих дніпрян саме періоду повномасштабної війни. На той момент ми не ставили собі за мету зібрати всю інформацію про всіх загиблих. Ми розуміємо, це неможливо. І ще довгий так час ми не будемо мати такої інформації. Але, на жаль, майже у кожного з нас зараз є рідні, близькі, друзі. І ми знаємо вже сотні імен загиблих дніпрян. І ми просто звернулися із запитом до нашої громади, хто хоче вшанувати пам'ять своїх близьких та знайомих. Тобто ми самостійно не обирали дніпрян, які ми мали розміщувати на цьому стенді. Ми звернулися з запитом до громади. Ми отримали певний результат. Ми побачили, що це в першу чергу потрібно і дуже важливо для рідних вшанувати пам'ять, мати таку можливість, мати місце, куди можна прийти і принести квіти. Ми зрозуміли, що ми досить правильно все на правильному шляху. І, звичайно, на жаль, також ми зрозуміли, що нашого цього стендового комплексу вже замало. І тому в цьому році ми вирішили розширити цей комплекс, створити окремий, ми назвали меморіальний комплекс «Пам'ятаємо», окрему таку досить потужну зону, де ми зможемо фізично, власне, портретами вшанувати пам'ять більшої кількості наших загиблих дніпрян. Ми подали ще один грантовий проєкт до Українського культурного фонду, на конкурсну програму «Культура регіони», і пишаємося тим, що наш проект у рейтингу проєктів посів перше місце серед всіх проєктів, і ми отримали підтримку Українського культурного фонду, і зараз ми розпочинаємо реалізацію цього проєкту. Що передбачає цей проєкт? В першу чергу розширення цієї стендової зони з можливістю розмістити більшу кількість експонатів. Крім цього, це буде
спеціально таке розроблене за художніми ескізами місце для розміщення квітів, лампадок, що також дуже важливо. І також важливою частиною цього проєкту стане аудіосупровід. Це також ті всі такі пункти цього проєкту, з якими ми стикнулися майже рік. Ця експозиція в нас працювала, і ми зрозуміли певні не те, щоб недоліки, а чим можна покращити і вдосконалити цю експозицію. Ми побачили, наскільки вона важлива для іноземних делегацій в першу чергу, тому аудіосупровід буде для самостійного огляду цієї експозиції двома мовами, і англійською, так українською, та англійською. Зараз ми такі на начальних етапах реалізації, все ще попереду, будемо працювати. От хто працює над реалізацією цього проєкту? Це все співробітники лише музею чи ще хтось залучений? Так, це команда в першу чергу співробітників, наукових співробітників Музею історії Дніпра. Звісно, є партнери, і нам дуже допомагають волонтерські організації, допомагають бійці із наповненням експонатів. Звичайно, зараз ми звертаємося з метою наповнити, так, додавати ці портрети, інформацію про загиблих, звертаємося до різних таких локальних тематичних каналів, платформ, волонтерських організацій, які допоможуть нам поширити інформацію про наш проєкт і залучити більше дніпрян. Щоб зібрати якомога більше про кожного, так, інформацію. Пане Вадиме, на якій стадії зараз проєкт? Що вже є, що зараз робиться? Зараз ми, по суті, на підготовчому такому етапі. Як вже сказала Олександра, у нас був попередній проєкт «Виборюючи свободу», і ми там зібрали вже близько 200 портретів, але це робилося, да, в першу чергу з орієнтацією на портрети, на прізвища правильні, да, ім'я по батькові, коли людина народилася, да, коли загинула. Але інформація надходила дуже епізодично, і ми зараз маємо таку велику базу різних контактів родичів, близьких, побратимів і з цими позивними, да, з іменами, і намагаємося зараз опрацювати, по-перше, цю нашу базу, і, по-друге, закликаємо, да, музей, як заохочує тих, хто, для кого ця інформація актуальна, заповнювати анкету. Ми зараз розробили спеціальну анкету. Вона доступна в мережі інтернет, в Google формах, заповнити, да, розказати історію загиблого героя. Його позивний, його бойовий шлях, чим він займався до війни, тому що це теж, да, цікаво. І розказати кілька абзаців, взагалі, да, чим людина жила, як він воював, обставини загибелі, тому що дуже часто, щоб це не перетворювалося в такий, да, якийсь статистичний некролог, кожну історію треба якось робити більш такою антропологічною, більш людською, да, наповнювати її якимись людськими почуттями. І плюс ми запрошуємо там кілька фотографій, тобто фотографія там більш офіційно буде розміщена на стенді, а можливо там фотографії з побуту вже ми розмістимо у нашому сайті, тобто вже щоб більш ці історії були людиноорієнтованими. Розкриті, да. Так. А от ця вся інформація, що зібрана буде, вона буде саме під фото загиблих чи в аудіосупроводі? Це буде в двох таких основних варіантах. Перше – це меморіальний наш комплекс, да, оцей великий стенд, який ми розширюємо. Там інформації ж багато там не вмістиш, тільки портрет і ім'я, дата загибелі, да, і дата народження. Основна інформація вся буде на нашому сайті, на наш сайт Музею історії Дніпра. Там буде спеціальна вкладка про, да, от, проєкт «Пам'ятаємо». І там за алфавітним показчиком, за беткою можна буде знайти, або за пошуком просто, за прізвищем, за позивним, можна буде знайти людину з нашої цієї бази, да, яку ми, там, містяни передають, да, свою інформацію. І там вже буде вона більш розгорнута, тому що, ви розумієте, на сайті більше місця, ніж на цьому стенді. І це вже буде певна така робота, да, з історією, робота з джерелом, тобто вже люди самі передають нам інформацію, і це вже не тільки робота для музейщиків, да, але й, можливо, і робота для наступних істориків, да, які будуть цю війну досліджувати, і ось уже є якісь обставини бою, якісь, да, в якому там якийсь боєць загинув. Тобто ми, як музей, виконуємо таку роль пам'ятати війну.
Окрім історії про загиблих бійців, що ще зараз потрібно вам для подальшої реалізації цього проєкту? Ну, в першу чергу, треба більше якось розголу сюди про наш проєкт, про те, що багато є людей, які просто не знають, які в своєму такому горі особистому закрились. Ми також, наш проєкт спрямований на те, щоб якось комунікувати з людьми, з тими, хто втратив своїх близьких на війні, хто загинув, воїни наші. Також комунікувати і зробити найменше, що ми для них можемо зробити, якусь підтримку, що це ім'я не буде забути, що воно буде, ми будемо про нього пам'ятати, про нього буде інформація. Це принаймні найменше, що ми можемо зробити. Ну, також проблема в тому, що стенд, звичайно, що він обмежений. Тобто навіть маленький. Я про це і питаю, чи є якісь там докупити щось, доробити проєкти якісь, дизайнерські, якісь рішення? В межах, проєкту ми його розширимо, там десь на 1.5 метри, і також є ідея зробити такі стенди з такими книжками, там, де воно буде з пластику зроблено, і кожна людина, тобто люди, які не помістилися, загиблі, які не помістилися на стенд, вони потраплять у ці книжки. І кожен, хто там відвідувач музею, хто відвідувач цього меморіального комплексу, може підійти і подивитися вже в цих книжках. Але знову-таки фізичний такий простір, він знову-таки буде обмежений, і ми плануємо взагалі вже на майбутнє, цей проєкт будемо реалізовувати так, як є, але на майбутнє зробити, можливо, і повноцінний такий електронний планшет, там, де можна буде інформацію вже там не обмежувати, не тільки фотографію, ім'я і роки життя, але і також більше інформації вже одразу з планшету. Так, зрозуміло. Скільки на сьогодні вже зібрали інформації про загиблих? Зараз уже за нашими новими цими анкетами, які ми поширюємо по різним каналам комунікації, волонтерські різні групи, чати, родинні, ми вже зібрали близько 50 анкет нових, але всього у нас, як вже казав, база 200 чоловік з попереднього проєкту, і от ми її опрацьовуємо, розсилаємо активно, там, де є контакти, і також співпрацюємо з різними військовими, з ветеранськими організаціями, щоб там, можливо, до родичів там зв'язку нема, щоб побратими заповнили цю анкету. Тобто, поки що така цифра, звичайно, що ми закликаємо всіх долучитися, тому що це шана полеглим. Але також у нас нюанс в тому, що ми все ж таки музей історії Дніпра, і ми в першу чергу звертаємо увагу і на наш цей стенд фіксуємо дніпрян, людей, які пов'язані з Дніпром, які пов'язані з дніпровськими бригадами, або з Дніпропетровською областю. І тобто тут акцент, тому що є інші проєкти, також загальноукраїнський меморіал, платформа, які беруть взагалі всю Україну, всі, які загинули. Ми, оскільки музей історії Дніпра, і музей історії міста, у нас більш така вузька, але це теж робота. Це теж робота, це наша історія, наші герої. Пані Олександро, от яких розмірів зараз цей меморіал, яких він планується в майбутньому в рамках реалізації цього проєкту? Так, як ми вже казали, що це локація на внутрішньому подвір'ї, і, на нашу думку, вона досить вдале має місце розташування, в першу чергу. Вона виходить на будівлю міської ради, і, в першу чергу, це, звертає увагу, це червона лінія проспекту, і, звісно, також, як я вже казала, про іноземні делегації, які часто відвідують міську раду, перебувають там зустрічами, і вони не можуть пройти повз цього простору. Простір, звісно, він обмежений нашою територією, нашим подвір'ям, але, як ми вже говорили, ми розширюємо стенд, нарощуємо так його металеву конструкцію наразі, і він, власне, на стенді буде розміщено близько там 400 портретів, і також додаємо ці конструкції для книг. Попередньо ми плануємо, що ці книги можуть вміщати до 100 портретів кожна. І наразі, коли буде на той момент, коли ми будемо мати розуміння, що місця вже обмежено, його не вистачає, ми будемо додавати, ми про це думаємо, звичайно. Реалізація проєкту не закінчиться з подачі моменту звітності Українському культурному фонду. Звісно, ми будемо працювати далі, будемо
будемо шукати можливості, і грантові проекти, і донорські організації, будемо шукати можливості продовжувати і нарощувати ці металеві конструкції для книг, додавати ці книги, і також шукати, як вже Вадим сказав, можливості поставити електронний, да, такий потужний тачскрін, планшет, на якому ми можемо вже розміщувати всю інформацію. І, звісно, про сайт Вадим сказав, це веде, ми ведемо таку потужну паралельну роботу з фізичним так простором. І на цьому стенді обов'язково буде QR-код, за яким можна на місці так зайти, підійти до портрету, вшанувати пам'ять загиблого і на місці перейти на сайт і почитати вже там в телефоні детальну інформацію про цього загиблого. На сьогодні вже якийсь фідбек від рідних загиблих, від їх побратимів, можливо, друзів отримували? Що говорять і як реагують взагалі на створення такого меморіалу? Звісно, ми спілкування – це така особлива частина цієї роботи, дуже важлива, дуже тонка спілкування з загиблим, з рідними загиблих. І ми зрозуміли ще з минулого проєкту, наскільки для них це важливо, взагалі їх підтримка. Ми спілкуємося, спілкування, ми коли планували цей проєкт, то думали над тим, як систематизувати це спілкування і як його правильно оформити. І були в нас думки створити чат-бот в Телеграмі і таким чином, або електронну пошту, але в процесі роботи ми зрозуміли, що це неправильний варіант, що дуже необхідне особисте спілкування. Ми знаходимо в собі ресурс для цього, ми спілкуємося, ми допомагаємо правильно заповнити анкету, ми допомагаємо знайти правильну фотографію, яка краще, дизайнер обробляє ці фотографії, тому що, ну, на жаль, так часто буває, що не залишається якісних фотографій, які ми можемо розмістити на стенді, ми просто допомагаємо, чи можемо, спілкуємося, фідбек дуже позитивний, не знаю, якщо можна це слово використати, але ми відчуваємо таку подяку. Подяку за те, що ми, по суті, пам'ятаємо, робимо до цю пам'ять наявну, не просто на якусь. Пам'ять про них закарбується вічно. Якусь, так, фізично і в інформаційному просторі, тобто ці імена будуть вже мати якесь продовження. Пане Вадиме, давайте наостанок зазначте ще раз, як саме рідні, друзі, побратими загиблих воїнів дніпрян можуть долучитись до вашої ініціативи і надіслати вам, зібрати цю інформацію, зв'язатись з вами. Це зробити дуже просто. Можна зайти на сайт Музею історії Дніпра і у вкладці «Проєкт пам'ятаємо», там вся інформація про проєкт, і за посиланням перейти на анкету. Також інформація доступна в наших соцмережах, тобто анкета доволі зроблена, доволі проста. Ми консультувалися з військовими, консультувалися з тими, хто опікується, да, і родичами загиблих, опікується там похованнями, консультувалися з іншими організаціями і зробили таку анкету, яка, ну, максимально може, ну, наскільки це може повна бути, да, інформація про загиблого, і заповнити, завантажити фотографію, і ми одразу вже отримуємо інформацію, і якщо там у нас буде якісь питання, ми потім звертаємось до цих людей. Або вони можуть до нас звернутися, також, да, на сайті є телефон, можна подзвонити, можна написати в соцмережі, да, якраз особисте спілкування, про що казав Олександр. Ну, зазвичай анкети вистачає, і ми всіх запрошуємо, да, і закликаємо долучатися до нашого проєкту, заповнювати цю анкету. У нас через сайт Музей історії Дніпра. Можна ще хотіла дещо додати в плані того, що якщо рідні не володіють якоюсь інформацією, не знають її, ну, буває таке дійсно, це не означає, що ми не розмістимо портрет, наприклад, на стенді, або не розмістимо хоч ту частинку інформації, яку вони знають. Тобто це важливо розуміти, якщо ви заповнюєте анкету і ви розумієте, що вам потрібна допомога, або ви не знаєте якоїсь інформації, ви можете з нами зв'язатись, ми вам підкажемо, як правильно що написати, що можна необхідно, можна пропустити в цій анкеті. Тобто це все живе спілкування, це все можна вирішити, і обов'язково це не буде заважати відсутність якоїсь інформації, тому що ми вшанували пам'ять загиблого. Розмістили її на
на сайті і на стенді. Чи обмежені терміни збору інформації? От до якого, можливо, часу варто надіслати вам цю інформацію? Ну, ми зараз поки що орієнтуємо, да, от основна у нас робота над проєктом в межах цього проєкту КФ, це серпень-вересень. Ми збираємо дуже активну інформацію. Бажано це зробити в серпні, тому що ну, вже в вересні вже почнеться вже робота з монтажем, да, вже робота зі стенда з монтажем всієї інформації на сайт. Це теж потребує часу. Тобто зараз основна робота в серпні, але якщо хтось да, дізнається про проєкт пізніше, у вересні або навіть там, в листопаді чи в наступному році, то ми завжди відкриті. Якраз проєкт має таку тяглість. Це... Так, бо війна триває, життя змінюється. Війна триває, так. Да, і багато хто, кого ми дізнаємось тільки зараз. Так, дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про створення у Дніпрі меморіального стенду та платформи з інформацією про загиблих місцевих захисників України. В гостях нашої студії були директор комунального підприємства Музей історії Дніпра Дніпровської міськради Олександра Бірюкова та провідний науковий співробітник комунального підприємства Музей історії Дніпра Дніпровської міськради Вадим Прокопов. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.